Всім привіт! Мене звати Женя, я менеджер Буртабору. І ми в Соледарі. Ходімо! А тепер попитаємо у місцевих, де вони проводять свій вільний час. Вдома, на дачах. Теж такі. Місцеві такі джем, сейшені. Провалями їздили, на провалі. Там купались, там провалені шахти, там соляна вода, там опасно, але було дуже круто, ми туди їздили. Гуляємо. В парке іноді гуляємо на густен. Ставок є у нас тут ніже кладбище. Парки отут. От. Муравейник. Муравейник отут ніже парк. Ну, взагалі проводять в парке, або там є ніже клуб «Муравейник». Это будет творческая студия, направленная на молодь, ну, в принципе, не только на молодь, на всех желающих, по сути. Репетиции, проведение больших концертов, просмотр фильмов мы здесь будем проводить. И будет такая социальная студия звукозаписи. Во-первых, я вырос в этом городе и занимался почти большую свою сознательную жизнь музыкой, увлекался этим. И мне всегда было тяжело в плане репетиций. У нас направление, рок-направление, там, металл-музыка, джаз такой. Тут всегда в городе в нашем не приветствовалось это все движение, как-то было все отчаянно. Мы собирались в гаражах. Ну, на объект у нас самый младший, это мой сынок Миша. Ему 2,11 месяца, в сентябре ему будет 3 годика. Ну, а самый старший, вот на второй заезд приехал Влад, он пожарник. Ну, не помню, с какого города. Он такой ответственный, он не первый раз на буртабарах. Тут на данный момент у нас сейчас 10 местных волонтеров. 6 парней и 4 девчонки долучаются. Переважно займаюся стройкою, деколи відпочиваю, але не завжди. Це концтабір. Я займаюся стелею, а вона займається мною. І здається, в неї це виходить краще, ніж у мене. Як вам місто Соледар? Як стеля. Рівне, але місцями з проїмками. Затишне, гарне місто.
Тут дуже гарні дороги, Соледарі. Соледар – прекрасне місто, солі я так і не скуштував, але все впереді, так скажімо так. Що найсмачніше на бурі? Квас! Найсмачніше на буртаборі кавун, напевно, і гущенка з печеньком. Квас, квасний, квас квасного мішуна. Сіль. А тепер подивимося, що з цього вийшло. Були місцем спутником міста Бахмута, і усі заходи проходили там. У нас цього не було. А оці два тижні вони показали, що ми можемо і що наша молодь готова спілкуватися з молоддю всієї країни. Дуже приємно, що Бур завітав саме сюди. Завжди чекаємо в гості, і ми теж прийдемо до вас в гості. Якщо ти не в темі, мабуть, знаєш, як і знову ми, а я так сильно собою задоволю, веселою такою, щирою такою, у темряві речей мене ховаєшся ти, долонька метла. Я вже знаю, де ти. Майстри душать! Дружок, що вам подобається в бурі? Дружок, що вам подобається в бурі? Чого ви стрибаєте? Привіт, Солідар!